Ужгородській загальноосвітній школі номер 10 з угорською мовою навчання відтепер пануватиме порядок та дисципліна. Допоможуть у цьому маленькі патрульні, які урочисто склали присягу вірно служити українському народові. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Особовий склад патруля – 10 школярів. Хоч претендентів і було до півсотні, вибрали найкращих. Протягом трьох останніх тижнів дітей активно готували працівники управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачеві. Проводили як лекційні заняття, так і фізичну підготовку. Самі ж маленькі патрульні раді носити таке звання та не можуть дочекатися виходу на патрулювання. Хотів прийти, щоб була у нас добра безпека. Менше драк було в школі. Я те відчуваю, що може мене будуть більше слухатися, якось більше будуть боятися і не дуже так будуть якісь то шкоди робити школі або щось таке. Мета шкільного патруля – спостерігати за дисципліною та порядком на території школи. Однак, зі слів головного патрульного краю, дитячий патруль має і інші більш глобальні мотиви. І в першу чергу це патріотичне виховання підростаючого покоління. В першу чергу навчали це бути прикладом для інших – дисциплінованим, вихованим, культурним, порядним, а також певним знанням як в законодавчому полі, так і в правилах поведінки в школі. 2017 рік був оголошений роком дорожньої безпеки дипломатичними представництвами Угорщини в Закарпатській області. І тому в якості першого етапу нам було роздано світловідбивні жилети, а сьогодні ми разом із поліцейськими маємо нагоду відкривати шкільний патруль, до якого Генеральне консульство долучилось фінансово, а саме придбало спеціальну форму, на що було витрачено близько 20 тисяч гривень. Та на цьому підготовка юних поліцейських не закінчується. Патрульні поліції і надалі будуть займатися і шкільним патрулем. Зокрема, в майбутньому залучатимуть дітей до різних акцій, спрямованих покращити безпеку дорожнього руху.